Нездорові фруктові дерева почали вирубувати, а поруч аварійні не чіпали. Мешканці будинку 4 на вулиці Заньковецькій в Ужгороді обурив цей факт. Адже старожили, кажуть, півстоліття тому озеленяли прибудинкову територію та доглядали за нею. Крім того, не так багато в місті залишилося зелених зон, щоб їх забудовувати. Прибудинкова територія вся відносилась до нашого 100-квартирного будинку. Ми всі тут мали городи, клумби. Це все дерева садили ми, батьки мої, яких вже немає. І я знайшла квитанції, 93-й рік оці, ми платили всі за прибирання прибудинкової території. Тепер ви бачите, хочуть спалити будинки, і ми тільки чекаємо, в який день почнеться тут будівництво. А це не хочеться, щоб вікна будинку все виходили на стіни новобудови. Зелена зона така, котра, це як парк. Вранці прокидаєшся, пташки співають, білочки бігають. А вчора прийшли якісь люди і почали злізати дерева. І так ми чули, що тут буде будівництво. Якогось житлового комплексу чи навіть не знаємо чого. У місті взагалі дуже мало таких місць, де є такі зелені двори, як тут у нас. Тільки зараз дізналися, що вона у приватній власності, ця земля. І дуже негарно буде, що перший і другий поверх, от покажіть, будь ласка, перший і другий поверх будуть вікна виходити на стіну. Ну як там людям жити, якщо 100% їхніх вікон цих квартир будуть виходити на стіну якогось там МАПу або якогось магазинчику, чи Бог його знає, що тут ще можуть побудувати. Будемо відстоювати. Я не знаю, як це сталося, що цю землю виділили. Будемо боротися. Жителі багатоповерхівки звернулися за допомогою до депутата Ужгородської міської ради від цього округу. Ще в 2009 році міська рада видала в приватну власність під будівництво індивідуального житлового будинку. А роки це стояло, і десь два роки тому міська рада змінила цільове призначення цієї ділянки під будівлю торгівлі, під будівництво будівлі торгівлі. Наразі вивчаємо ситуацію, вже подав я як депутат звернення і запити до міської ради, щоб підняти документи, яким чином ця територія прийшла в приватну власність і яким чином це оскаржити. Тутешні часу не гають, паралельно звернулися до юриста, готують позов до суду і офіційне звернення до міськради, аби оскаржити усі рішення, на їх думку, незаконні, щодо забудови їх прибудинкової території.